почнемо з того, що краще взагалі не позичати гроші. Як-то кажуть, береш чужі, віддаєш свої та ще й з відсотками. Але коли життя каже, що без кредиту аж ніяк, варто довірити цю процедуру установі з хорошим реноме. Я би радив би звертатись до тих фінансових установ, чи тих осіб, яких ви добре знаєте, чи послугами яких ви вже користувались. В першу чергу, звичайно, треба звертати увагу саме на умови договору щодо штрафних санкцій, умов погашення кредиту, також розміру відсоткової ставки. Окрім цього, дуже уважно треба вивчити сам графік погашення, який також є невід'ємною частиною того договору, який ви укладаєте саме з кредитодавцем. Зазвичай не банк, а кредитні спілки вимагають від клієнта мінімум паперів, беруть невеликий відсоток за послугу, але прописують в угоді такі страшні штрафні санкції аж до арешту квартири. На жаль, на нашому ринку існує, скажімо, цивілізований ринок, скажімо, позик, який згідно цивільно, і є ринок, скажімо, я б назвав би так, тіньової або там, ну, напівзаконних операцій. Якщо ви звернули увагу, у нас дуже часто на стовбах пишуть таку рекламу. Кредити, кредити. Як правило, це незаконні операції. Як правило, це дійсно людей цікавить не стільки вам надати кредит, не скільки на вас заробити, але заробити незаконним методом. Найбільш ризикованим видом позики в нашій країні досі є інвестиції в будівництво. Після еліта-центру, здавалося, люди охолонуть довіряти свої кревні забудовникам. Антону і його родині пощастило. Він надибав забудовника чесного. Було дуже страшно, звісно, тому ми з сім'єю дуже довго вибирали, искали, какой вариант лучше выбрать. Нам понравилось, что здесь не нужно никаких было документов собирать, не нужно было собирать документы на, ну, вот зарплатные, паспорта, идентификационные коды, ничего. Здесь строится все на доверии. Позитивний приклад квартири на виплат від будівельної компанії – скоріше виняток, ніж правило. Дом ще строювався, ми вносили, кожен місяць можна було вносити $2000 і відслежувати, як строїться дом. Як тільки дом здавався, вноситься половина суми, і потім залишається половина вноситься в течение року. Причому ти вже можеш жити в цьому домі, що приємно. І дійсно ніяких процентів не було. Наш герой уже влітку розрахується з будівельною компанією, яка біля Києва створила такий симпатичний комплекс. З квартирами, магазинами, футбольним полем, дитячими і спортивними майданчиками, усією необхідною інфраструктурою. Оминаючи банківські структури, фірма-забудовник бере гроші з майбутніх мешканців поетапно. Виявляється, і в наших реаліях існує цивілізований ринок фінансово-кредитних послуг. Вони дають не позику, вони вам дають розстрочку, тобто фактично ви купуєте в них квартиру майбутню, але вони згодні з тим, що ви платите не одномоментно, а поетапно. При цьому вони мають право абсолютно на законних підставах не брати у вас ніякі відсотки. Вони фактично згодні вас взяти тільки ту суму грошей, скільки варта нерухомість. І при цьому вони вам пропонують, що ви можете розраховувати там за рік, за два, за три, максимально 5 років. На черзі в комплексі будівництво школи для мешканців містечка. Тут надто все чудово, аж не віриться. Тож скептики зостерігають. Моя особиста думка, я б на сьогоднішній день взагалі б не радив би здійснювати купівлю житла на первинному ринку. Так як ситуація в країні і взагалі ситуація в економіці не дуже стабільна, і в будь-який час ніхто не застрахований від того, щоб цей забудовник, чи цей фонд фінансування будівництва, чи та інвестиційна компанія не збанкрутує. І от як показує досвід, то в більшості випадків люди залишаються самі на сам з цією проблемою. Вони повністю проінвестували це житло, однак воно не добудоване, взагалі невідомо, хто його буде будувати, яким чином воно буде добудовуватись, за який кошт. Аби не помилитися з вибором організації, яка позичає вам гроші, варто почати з простого – зайти в інтернет і почитати відповідні форуми.
або довіритись тій фірмі, з якою вже мали справи знайомі люди і оцінюють цей досвід як позитивний. Надто привабливі умови позики скоріше мають лякати, ніж вабити. Аби не потрапити до рук шахраїв, варто бути скептичним. Як правило, за красивою обгорткою ховається пастка, вибратися з якої буде дуже непросто.